Кам'янчанка Катерина перемагає у бюджеті участі вже втретє. Всі її проєкти спрямовані на розбудову території біля школи, де вона колись навчалася. Попередні ініціативи дозволили облаштувати подвір'я навчального закладу номер 34 футбольним полем та дитячим майданчиком. Цьогоріч дівчина подала два проєкти. Один з них – встановлення спортивних тренажерів. Дана школа, 34-та, це є єдиний культурний центр на селищі, і тому, коли ми реалізували перші два проекти, до нас почали надходити запити, що класно було б ще доробити вже цю спортивну зону, щоб вона вже була повноцінною, охоплювала максимальну кількість видів спорту, і щоб люди змогли після роботи відпочивати тут разом з дітьми. Другий проєкт Катерини переміг у категорії «Інфраструктура». За нього проголосували понад 1500 мешканців. Ініціатива допоможе упорядкувати пішохідну зону по вулиці Дорожня. Дівчина каже, це територія навколо школи, і вона у вкрай незадовільному стані. Багато людей кожного дня проходять, дуже багато молоді, тому що тут два магазини, які розташовані біля школи. І тому, власне, вирішили починати взагалі таке розбудовувати, скажімо так, цю інфраструктуру, вкладати ці всі тротуари саме з лицевої сторони навчального закладу. І далі, можливо, будемо ще якісь проекти коли робити, вже тоді будемо далі вкладати ці тротуарні доріжки. А от Кам'янська лікарня номер 7 участь у конкурсі бере вперше. В медичному закладі кажуть, завдяки проєкту «Не будь байдужим», який переміг у бюджеті участі, вони придбають приліжковий монітор та аспіратор. Ми дуже раді, що ми знайшли відклик у наших горожан, і горожани проголосували за нас. Нам безумно приємно. І ми раді, що ми побіділи. Нам необхідно було отримати монітор пацієнта і медичний відсос. Це дуже важливо, особливо в ті часи, коли вночі у тяжких хворих, щоб не пропустити, вовремя відреагувати. Цьогоріч містяни та комунальні заклади подали на конкурс понад 100 соціальних проєктів. Підтримати можна було по одній ініціативі в кожній з чотирьох номінацій. Загалом проєкти підтримали понад 35 тисяч кам'янчан. На їхню реалізацію з міського бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Це міські ініціативи, які повинні бути безкоштовними та загальнодоступними. Тобто це основні критерії, за якими подаються громадські проєкти, за якими вони аналізуються з самого початку. І вже потім, яким чином визначаються переможці? Звісно, за рейтингом, за голосами мешканців. 20 проєктів переможців бюджету участі планують втілити до кінця поточного року. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».